Активісти добилися скасування рішення виконкому по літньому театру. Вислухавши доводи адвокатів, позивачів, колегія суддів Одеського апеляційного суду вирішила скасувати рішення виконкому. Йдеться про затвердження проєкту благоустрою літнього театру, яке було виконано вже навесні 2019 року. Нагадаємо, у березні поточного року члени виконкому Одеської міськради підтримали проєкт з благоустрою території літнього театру. А наприкінці серпня Одеський окружний адміністративний суд задовольнив позов компанії забудовника, яка володіє будівлями літнього театру, та визнав його окремим від міського саду. Сьогодні, по суті, суд нарешті почув нас, лише в апеляційній інстанції нас почули. Суд апеляційної інстанції сьогодні виніс рішення, яким задовольнив апеляційні скарги Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан» та громадської організації «Зелений лист», скасував рішення суду першої інстанції та прийняв нове рішення, яким визнав незаконним та протиправним рішення виконавчого комітету Одеської міської ради про затвердження проєкту благоустрою на території літнього театру. Це перший шаг, я думаю, який нам дозволяє рухатися далі. Далі нас триває непроста дійсно боротьба за те, щоб літній театр був в єдиному історично-культурному ансамблі міського саду, і за те, щоб він лишився нашим нащадкам в тому вигляді, за який не буде соромно.